Протягом 3 століть карпатські опришки мали багатьох ватажків, та найбільшої слави та величі в народі здобув Олекса Довгуш. Хто був володарем лісів та гір? Довгуш. На кого надіялись бідні та знедолені? На Довгуша. Хто був князем карпатських легінів? Довгуш, Довгуш, Довгуш. Постановка народного артиста України Володимира Петрика. Вокально-хореографічна композиція «Аркан» виконує чоловічий склад ансамблю. Соліст Олександр Максаков.